Герої не вмирають. Президент України посмертно присвоїв звання Героя України і ще двом десяткам загиблим бійцям. Серед них 32-річному аеророзвіднику із Прикарпаття Василю Матійчуку. Журналіст на фронті став пілотом дронів екстра-класу. Він був очима цілого батальйону. Залізні пташки під його керівництвом нещадно нищили окупантів на Запорізькому напрямку. Загинув боєць навесні цього року, яким його запам'ятали рідні побратими. Дивіться далі. Футболочка, в якій він останній раз був одітий. Це його футболочка. Я сюди в цю кімнатку зложила всі його речі. Книги, грамоти, відзнаки, футбольні м'ячі, статті в газетах, одяг і навіть улюблені цукерки. В цій кімнаті пані Любов зібрала все, що любив і чим жив її син Василько. Нагороди його зложила. Прапор. Цей прапор такий помнутий, я його не утюжила, тому що це він носив весь час з собою на фронті. І в цій сумці знаходяться всі його речі. Це його швидсяків. Із сином вони були дуже близькі, каже жінка, хоча й бачилися нечасто. Василь був ще малий, коли сім'я розпалася. Аби забезпечити родину, Любов їздила на заробітки за кордон. Хлопці виховали дідусь із бабусею. Вони й прищепили онуку Любов до рідної землі та праці. Піде в гриби, набере грибів, малинів, понесе, продасть і віднесе уже морозиво нам з дідом. Такий, що він що надумає, то він повинен того добитися. Старенькі розповідають, хлопець був їхньою опорою, допомагав неабияк по господарству, а у вільний час пропадав на полі з м'ячем. З маличку мріяв про кар'єру футболіста. Багато читав і футбол любив. Каже, бабу, пустіть мене трошки, каже, бо я маю хлопців, ми можемо пограти на футбол. Прийти на тренування за 4 кілометри з далекого кутка на цей стадіон. Хотів, приходив, на кожному клаптику боротьба, це його запалювало. Був у Василя іще один талант – писати. Тож після школи вступив до Київського міжнародного університету на факультет журналістики. І вже на першому курсі почав працювати за фахом. Писав про те, що найбільше любив – про футбол. Мама й досі зберігає його перші статті. Потім його от український футбол кореспондентом став. Тут багато він почав писати і статті такі конкретні писав. Ось. Після закінчення вузу пані Любов умовила сина поїхати з нею до Чехії. Уже мала там свою квартиру. Василь вступив до місцевого вузу. Планував підучити мову і працювати далі журналістом. Але за рік все залишив і повернувся в Україну. Я приходжу з роботи, на столі записка. Мамо, я поїхав на Україну. Він сказав, що чужу державу будувати не буду. І вернувся до Києва. В Києві його застала війна. Разом із киянами Василь кілька днів прожив у метро, а далі вирушив до найближчого військомату. Та мобілізувати його відмовилися. Тоді брали чоловіків із бойовим досвідом. Але Василя це не зупинило. Він повернувся додому, в рідний Хімчин на Прикарпатті, і записався добровольцем вже тут. Дідусь сліпий, 83 роки. Він міг легко лишитися вдома, тому що дідусь з бабусею самі проживають. А дідусь каже, ну як же ти йдеш, а нас на кого лишаєш, каже. А він каже, а хто буде, каже, захищати, як і не я. Василь хотів служити в десанті, але завадили проблеми із здоров'ям. Тож поповнив лави 74-го окремого батальйону територіальної оборони 102-ї окремої бригади. Вже в травні вирушив на фронт, одразу на нуль. Боєць Микола з Василем прослужив на одній позиції на Запорізькому напрямку майже півроку. Каже, разом вчилися пілотувати дрони. Тоді ще про такі явища, як мавіки і дрони, мало хто знав. І так склалося, що мої побратими мені передали мавік другий, а йому родина і друзі передали аутел. І тоді ж ми вчились літати і мріяли створити аеророзвідку. Василь дуже мріяв про це. Він наскільки горів бажанням, і він поїхав в столицю учитись на пару тижнів. І Василь став головними очима свого підрозділу на фронті. Вів аеророзвідку, коригував вогонь, виявляв ворожі цілі і їх успішно нищив. На рахунку героя не один десяток окупантів та техніки. А це у нас іде підготовка до польоту. Зараз ми будемо робити скид на міни. Це наш професійний фахівець скидів і фахівець знищення русні. Він родився до цього. Василь він творив чудеса, так скажемо. Він не тільки скидав воги і розвідку вів. Вправно працював Василь із антидроновою рушницею. Приземляв ворожі безпілотники, переробляв і пускав їх знову в бій вже проти ворога.
За один тиждень він міг посадити до 8-10 дронів. Я думаю, що його робота була важлива не тільки для батальйону, а спочатку для цілої бригади. Свій останній бій Василь прийняв 8 квітня цього року в районі села Малинівка на Запоріжжі. Повідомили, що загинув від дрона, від бомби з дрона. День загибелі, момент загибелі, він прикрив побратима своїм кілом. Що той побратим лише тільки ранений, а він так просто загинув зразу. Після загибелі Василя і його друзі зареєстрували петицію про присвоєння бійцю звання Героя України посмертно. Документ набрав більше 25 тисяч голосів, і 29 вересня президент підписав відповідний указ. Орден «Золота зірка» з рук Володимира Зеленського отримала пані Любов. Це його заслужена нагорода. Мені що сказав останній день, як був у відпустці в березні? Каже, мамо, а я буду героєм? Каже, як не живий, то посмертно. Ми гордимося, що він став героєм, але краще би був з нами. Сумуємо за ним дуже. Нам його бракує в сім'ї. З перших днів війни Василь нотував все, що з ним відбувалося. Свій рукопис назвав «Подорож на південь». Мати героя зібрала всі нотатки і хоче видати книгу на пам'ять про нього. Жанна Дучак, Зіною Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».